Ну, те, що відбувалося сьогодні на Погоджувальній раді в кабінеті голови Верховної Ради, можна охарактеризувати як частково почала крига креснути. Звісно, що ще тих підсніжничків, які можуть з того снігу і з того льоду вилазити, ми ще навіть і близько не бачимо, але те, що партія влади зрозуміла і усвідомила для себе абсолютну серйозність намірів опозиції, це є однозначно. Тобто сьогодні ми вже проговорювали певні конкретні тези, які стосуються певних норм змін, майбутніх змін до регламенту Верховної Ради України. Сьогодні ми вже проговорювали деякі процедурні моменти, і відповідно можна розраховувати, що влада для себе розуміє, що робота цього парламенту без процедури персонального голосування вже працювати не буде. Так само ми проговорювали дуже важливу річ, яка стосується певних можливих санкцій по відношенню до тих депутатів, які можуть собі дозволити порушувати Конституцію, порушувати закони і голосувати за когось або передавати можливість голосувати за себе. В цьому ми вважаємо певний, хоч невеликий, але прогрес. Перевіряємо абсолютно усе, щоб пізніше, якщо ми вийдемо на певний етап початку роботи сесії, в нас не виникало ніяких непорозумінь. Дорогі друзі, після наради у голови Верховної Ради ми маємо вже можливість сказати, що почався процес. Ми зараз проговорюємо найважливіше питання особистого голосування кожного з депутатів Верховної Ради та особистої відповідальності за порушення регламенту. І в першу чергу це особиста відповідальність за порушення особистого голосування. Це дуже важливо, і кожен з депутатів повинен приходити на роботу, повинен працювати, повинен брати участь роботи в комітетах та повинен особисто голосувати тільки за себе. Це ключові вимоги, і на сьогоднішній день, я сподіваюся, вже потрошки ми починаємо іти до того, щоб знайти ключові пункти, де ми можемо піти на маленькі компроміси в цьому, але компроміси між тим ходити на голосування, на роботу та голосувати за себе бути не може. Тому ми сьогодні вже можемо казати, що ми починаємо чути, нас починають чути в першу чергу, для того, щоб Верховна Рада працювала, але по новим правилам, де кожен буде голосувати сам за себе. Ну і ще одне повідомлення, якщо дозволите. Як тільки запрацює Верховна Рада України, ми будемо однозначно ставити питання, щоб якнайшвидше запросити сюди до залу Верховної Ради України керівництво Міністерства внутрішніх справ України у зв'язку з вчорашнім ганебним порушенням закону спецпідрозділами «Беркут» під час подій біля Гостинного двору, у зв'язку з брутальним побиттям громадян України і в тому числі народних депутатів України. І сьогодні на демонстрацію посвідчення народного депутата від опозиції представники спецпідрозділів брутальною лайкою відкидують, говорячи про те, що їм абсолютно байдуже, хто перед ними стоїть, чи народний депутат, чи будь-хто інший. Коли на очах в багатьох людей, журналістів, б'ють народних депутатів, незважаючи на те, що вони представляються і фактично є тими, які згідно українського законодавства представляють інтереси громади. Б'ють журналістів, б'ють простих людей, які приходять захищати свої законні права. Базовий принцип переговорів. Жодному слову регіоналів ми не довіряємо. Саме тому, якщо мова йде про забезпечення процедури особистого голосування, то така процедура повинна розпочатись з особистого голосування шляхом підняття рук. Друге, якщо мова йде про відповідальність за неособисте голосування і про неможливість підписання закону, який проголосований в порушення Конституції, то це повинно бути дуже чітко викладено в законі. Ніяких меморандумів, ніяких усних домовленостей, тільки прийнятий, проголосований шляхом підняття рук закон, який підписаний президентом і який вступив в законну силу. Це може бути запорукою розблокування парламенту. А я, до речі, хотів би тільки підкреслити, має бути підпис президента під тим законом.
До вас є запитання. Українська правда, будь ласка. І які саме мають бути санкції за неперсональне голосування? Чітко скажіть. Зараз ці питання проговорюються. Три категорії. Тобто, перше, мають бути покарані ті, які голосують за когось. Друге, мають бути покарані ті, за яких голосують. Тобто, фактично, вони передають карточку для голосування. І третє, мають бути покарані ті, які під час пленарних засідань не беруть участі в голосуванні. Тобто, не голосують ні за, ні проти, ні утримався. Питання санкцій зараз проговорюється. Це може бути перше. Вилучення, видалення з залу на певну кількість пленарних засідань. Інше, це, звісно, що заробітна плата і позбавлення тієї заробітної плати. Одна з основних ще норм, на якій ми наполягаємо, це в тому випадку, якщо є факт неособистого голосування, то такий закон не підписується головою Верховної Ради, а переголосування уже здійснюється виключно шляхом підняття рук. Через то абсолютно погоджується з тим, що говорив Арсеній Петрович. Буде документ, буде підпис, вивчимо його, переглянемо. І тоді будемо розуміти, що це є реалізація домовленостей. Все решта – це слова. І ще таке запитання. Пан Олійник, регіонал, зареєстрував законопроект, де передбачена відповідальність за блокування, зокрема звернення до судових інстанцій там за певною процедурою, для того, щоб позбавити депутатів, які блокують Верховну Раду, депутатських повноважень. Ну, партія влади, звісно, що наразі перебуваючи в більшості, собі думає, що вони в більшості будуть до кінця свого життя. І вони зовсім забули про те, як вони самі тут блокували, і навіть коли Арсеній Петрович Яценюк очолював Верховну Раду, то, певно, 2 місяці вони тут не давали працювати і займалися блокуванням. І сьогодні ми їм на Погоджувальній Раді задали одне запитання. Шановні представники більшості, я маю на увазі до слова «шановні», А як ви собі уявляєте дію парламентської опозиції, конкретні кроки парламентської меншості на ваше брутальне порушення законодавства? Так, звісно, я згоден, ми згодні, що спочатку ми робимо вам зауваження, що ви порушуєте закон. Пізніше ми робимо виступи, пізніше наші юристи, депутати аргументують, в якій частині ви робите це порушення. Ми до вас апелюємо. Звісно, що може бути таке, що в результаті нашої апеляції ви даєте реакції і не порушуєте закон. Але якщо ви далі систематично продовжуєте порушувати цей закон, поясніть нам, будь ласка, популярно, з політичної точки зору, які механізми сьогодні ми, депутати, які представлені в опозиції, в українському парламенті маємо для того, щоб на вас впливати. Звичайно, механізм наразі є тільки один – це є блокування. І на сьогоднішній день ми блокуємо парламент, і це остання вже крапка, тому що ми вже багато разів звертались. Нам обіцяли персональне голосування, і на сьогоднішній день нам залишилось тільки одне – заблокувати трибуну, звернутися до засобів масової інформації, не давати Верховній Раді працювати поза законом. Верховна Рада повинна показувати приклад і не повинна починати свою роботу з порушення закону. Один плюс один задавав важливе запитання. Вони намагались протягнути норму про відповідальність за блокування в змінах до регламенту. Ми чітко задекларували, якщо парламент заблокований, не нараховується заробітна платня. Але блокування парламенту – це політична дія. А якщо вони так хочуть норму цю про блокування парламенту, так ми тоді внесемо зміни. Що в тому числі ті, які започаткували процес блокування, будуть нести відповідальність. А це партія регіонів, яка 2 місяці мені блокувала парламент. Андрей Капустин, фриланс. А господин Тегнебок сказал о том, что планируется в случае, если Рада начнет работать, приглашение и заслушивание информации от МВД. Вместе с тем, одним из вопросов внеочередной повестки дня внеочередной сессии, которая планировалась, было заслушивание информации от руководства ГПУ и СБУ. Эта тема потеряла актуальность или вы уже нашли какие-то вопросы без приглашения сюда прокурора и руководителя СБУ? Спасибо. Незвичайно, та справа не втратила актуальності. Якщо ви уважно слухали, як я сказав, що ми будемо вимагати. Наразі це ще не планується, тому що представники більшості не дали на це згоду. Але я казав, що ми будемо вимагати, щоб на найближчому пленарному засіданні, як тільки на сесія запрацює,
ми побачили тут керівництво Міністерства внутрішніх справ стосовно вчорашніх подій у Гостинному дворі. Звісно, що всі ті події, які відбувалися протягом там останніх місяців, все це безчинство, яке ми спостерігаємо зі сторони правоохоронних органів і не тільки Міністерства внутрішніх справ, буде мати адекватну реакцію, в тому числі зі сторони опозиції тут в сесійному залі. Дякую. Вчора ми мали зустріч з головою Верховної Ради як фракція «Батьківщина». І підняли питання про те, що ми хочемо бачити керівництво Генеральної прокуратури і Міністерства внутрішніх справ не тільки на парламентській трибуні. Що ми як фракція вимагаємо зустрічі в кабінеті спікера з Генеральним прокурором, з Міністром внутрішніх справ і з головою Служби безпеки. Для того, щоб провести серйозну розмову з тим, що відбувається в країні. І чому міліція, правоохоронна система і прокуратура очолили процес політичних переслідувань і порушення прав і свобод людини і громадянина. В тому числі і по Юлії Тимошенко, і по Юрію Луценко. Олена Гітлянська, УНЯН. Я хотіла би уточнити алгоритм. Скажіть, будь ласка, я правильно зрозуміла, що зараз буде узгодження законопроекту, він може тривати один день, може тривати тиждень, поки ви залишаєтесь блокувати зал. Як тільки ви пожали один рок, одному руку, підписали документ, відкривається сесія, і ви руками голосуєте цей документ. Правильно зрозуміла? Ви правильно зрозуміли. А скільки можуть тривати ці консультації, чи будете ви поки залишатись в залі? Ми вже казали, що це не від нас залежить. Це залежить від представників більшості. І вони будуть тривати до того часу, коли ми зможемо чітко сказати, дати відповідь на питання персонального голосування, особистого голосування кожного з депутатів, які присутні в залі Верховної Ради. Іншими словами, ми блокуємо парламент тоді, коли є вирогідність його відкриття відповідно до закону. А це саме в пленарні дні. Супереч нашим домовленням. І вчора ми приїхали за 30 хвилин, коли регіонали хотіли з Зоряного провести екскурсію, переїхати з Зоряного сюди в парламентську залу. Ми зібрали зразу дві фракції, точніше, три фракції зразу зібралися в парламентській залі. І тому ми блокуємо тоді, коли є загроза. І будемо блокувати до моменту вирішення питання про особисте голосування.